А от новий погляд на ціни блакитного палива має наш уряд. І це позбавляє будь-якої лірики і романтики. Дуже сподіваюся, що цю тему візьме для обговорення з експертом наша допитлива Лейла Мамедова в програмі «Столиці». Принаймні, маємо змогу зараз про це дізнатися. От Лейла у нас уже на зв'язку. Привіт тобі, Лейло. То з чого почнеш цю годину і хто до тебе прийде? Наталочко, дякую тобі, дякую за надану можливість. Попереду 3 години у проєкті «Столиця». І дійсно, у нас крізною такою всією ниткою сьогоднішнього ефірного вечора буде саме тема ціни на газ. Ну, будь ласка, я пропоную всім глядачам долучатися. Я розумію, що сьогодні і мені, і нашим гостям буде не переливки, тому що величезна кількість мешканців не лише столиці, а всієї України будуть телефонувати і будуть обурені. Я з ними дещо погоджуюся. Ми будемо роз'яснювати, що ж власне сталося і що буде відбуватися найближчим часом. Я нагадаю, що сьогодні Кабінет міністрів ухвалив рішення, що до єдиної ціни на газ для населення та промисловості. Цю постанову підтримали всі члени Кабінету міністрів України. Ми розпочнемо саме повністю перший ефір, присвятимо сьогодні питанню газу. У нашій студії буде Дмитро Марунич, співголова Фонду енергетичних стратегій. І, користуючись нагодою, шановні глядачі, я вас дуже буду просити, щоб ви були сьогодні уважними, не переключалися, тому що сьогодні о 8:30 у нас буде ексклюзивне інтерв'ю з Віталієм Кличком, міським головою, який зробив наш журналіст, мій колега, ведучий Влад Красніцький, перепрошую. Тому прошу, будьте з нами. Сьогодні величезна кількість цікавих інтерв'ю вам запропонуємо. Не перемикайте. Дякую, Лейло. Тож долучайтеся і ви до дискусії, аби зрозуміти всі за і проти урядових нововведень. Я ж прощаюсь з вами до 21-ї. У новому випуску «Остену» розкажу більше новин, а поки залишаю вас у чоловічій компанії. Роман Сагай повідає, що нового у світі спорту. Бережіть себе і до зустрічі. Ми вітання в ефірі «Новини спорту». Мадридський «Реал» та «Манчестер Сіті» зіграли вничаю у першому півфінальному матчі Ліги чемпіонів. Колишні суперники «Динамо» та «Шахтаря» мали по кілька сприятливих моментів для того, щоб забити. Але не змогли ними скористатися. Сьогодні, нагадаємо, в іншому півфіналі німецька «Баварія» зустрінеться з «Атлетико Мадрид». Чемпіон України з футболу розраховує на ветеранів клубу Олександра Шовковського та Олега Гусєва і в наступному сезоні. Щоправда, при бажанні самих гравців підкорювати нові футбольні вершини. Олегу Гусєву, нагадаємо, вчора виповнилося 33 роки. Олександр Шовковський проводить 22-й сезон поспіль за «Динамо». Президент київського клубу Ігор Суркіс вважає, що досвід цих гравців може стати у нагоді молодим динамівцям. Тож крапку у спортивній кар'єрі їм ставити ще зарано. И с одним, и со вторым буду разговаривать. Почему? Потому что, прежде всего, вот я сегодня получил добро Сергея Станиславовича. Я должен спросить у него, я вам говорю откровенно. Он сказал, что если у них есть мотивация и желание, то можно продолжать с ними сотрудничество. То есть и сегодня один, и второй находятся в таких кондициях, что я думаю, что рано им вешать буцы на гвоздь. Юнацька збірна України з легкої атлетики у Луцьку виграла міжнародну матчову зустріч, в якій її суперниками були однолітки з Білорусі та Туреччини. Це були перші змагання подібного статусу в історії відреконструйованого Луцького стадіону «Авангард», а також перші міжнародні легкоатлетичні змагання в Україні за останні 3 роки. Юні українські майстри королеви спорту стали найкращими у 12 дисциплінах 22, які проходили змагання. Однак головне – безцінний міжнародний досвід, якого набувають юні атлети. А також генеральна репетиція перед юнацьким чемпіонатом Європи, який влітку відбудеться в Тбілісі. Це перше змагання міжнародне, на яке я потрапила. Я думала, очікувала ще на призи попасти, там навіть призи не попасти, але тренер сказав, що я сильна, я готова як ніколи і я виграю. Для початку сезону, в общем-то, многі встановили лічні результати. Ряд спортсменів виповнили нормативи для участі в юношському чемпіонаті Європи, тому, в общем-то, ну і результат на табло говорить сам о собі. Ну що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу. Thank you.